Незважаючи на складні економічні умови, які склалися у 2014 році, аграрії Мелітопольського району вчасно провели весь комплекс весняно-польових робіт. Як зазначає начальник районного управління агропромислового розвитку Михайло Данченко, фінансові проблеми були зумовлені різким зростанням цін на паливно-мастильні матеріали та добрива. До нового року взяти ціна на паливо-мастильні матеріали була 8 гривень за літр, то практично вже при проведенні весняно-польових робіт господарства закуповували їх по 14-15 гривень за літр. А що стосовно мінеральних добрив, то практично до нового року аміачну селітру ми завозили по 2600, по 2800, практично вже при проведенні весняно-польових робіт вона була 3800. Цією весною всі сільгоспгосподарства провели підживлення озимих та виконали план з посівів ярих культур. В цьому році було у нас закуплено 5880 тонн мінеральних добрив, це становить 109% до потреби, і це дало змогу нам підживити озимі культури на площаді біля 30 тисяч гектарів, тому на сьогодні посіви озимих культур у нас знаходяться в доброму та задовільному стані. Крім того, що вони були підживлені, практично всі поля у нас на сьогоднішній день і загербіцидені. Аграрії зазначають, що фінансові негаразди цієї весни компенсували погодні умови, які є значно кращими, ніж два попередніх роки. Якщо порівняти минулий рік і цей, то, звісно, нам Бог допоміг. Немножко, і особливо в нашій зоні, не по всьому району, а в нашій зоні ми осінню, коли посіяли, трошки дощі пройшли, небольші, ну 30 мм випало, ми отримали сходи. І зараз от, весенній період, теж десь в пределах 60 до 100 мм випало в нас дощі, ну по участкам я маю в виду. Ну, якщо дивитися на полі, то видно, що це і робота наших механізаторів, наших агрономів, спеціалістів. Після двох посушливих років поспіль аграрії і не мріють отримати високий прибуток, який дозволить вкласти кошти в розвиток господарств. Але сподіваються, що його буде достатньо для збереження робочих місць та допомоги соціальній сфері сіл району, яку вони по можливості намагаються надавати.